Я вас вітаю, на зв'язку Кім. Я знову до вас прийшов зі своїм контентом. Та і взагалі надовго відходити не планував. І якраз в один момент з'явилася тема, яку я просто не міг оминути. Отже, сьогодні у нас буде не аніме, а манга. До того ж, офіційно видана нашою рідною мовою. Але перед цим я хотів задати одне просте цікаве питання. Ви б хотіли собі в якості сусідки сукуба? Я це питання задав не просто так, оскільки сьогодні в нас на огляді манга Демі-чан ва Катарітай, або ж, як переклали в нас, Демі-чан бажають потеревенити, що по суті є буквальним перекладом оригінальної назви, хоча проєктною назвою був переклад англійської назви. Ну але то таке, то... Манга вийшла у світ у вересні 2014 року під видавництвом Коданша з руки ілюстратора під ніком Петос або Петосу, як вам зручно. На сьогодні вона налічує 10 томів танкобонів, одну спін-офф мангу, хоч і не за авторством Пето Сенсея, та аніме-екранізацію, створену студією A1 Pictures узимку 2017 року, яку ваш покірний слуга свого часу дивився. І знаєте що? Мені сподобалося. Не скажу, що прямо все ідеально, але те, що вона дала мені позитивні емоції, то є абсолютно точно. У вересні 2021-го видавництво Мольфар Комікс анонсувало видання цієї манги українською на тодішньому комік-коні, а 23 лютого цього року вже оголосили передзамовлення першого тому. Щоправда, на наступний день сталося самі знаєте що. А оскільки їхня друкарня знаходилася в Харкові, то довелося відкласти випуск, поки не знайшли друкарню в Польщі. І ось 5 вересня 2022 року перший том нарешті пішов у руки людей, які оформили передзамовлення. Отже, про що сама манга? Уявіть собі світ, в якому містичні створіння з різних легенд стають повноцінними членами нашого суспільства. У принципі, це все одно було б краще, ніж жити з вихідцями з Ерефії. Так ось нашого головного героя звати Такахаші Тецуо, який працює вчителем біології в старшій школі. Між тим він мріяв провести дослідження напівлюдей, або ж, як прийнято називати зараз, демі, бо молодь любить французькомовні терміни, інфасотка. Щоправда, тоді з цим були певні проблеми, і тому він це відклав. Аж раптом на нього, як грім серед ясного неба, падає одразу 4 демі, 3 школярки та вчителька. Бляха, от би і мені так везло в гачі іграх. Як він із ними будуватиме зв'язок? Про це й піде мова. Отже, із синопсисом ми розібралися, а тепер подивимося на наших дівчат уважніше. Перше в нас іде упирення на ім'я Таканаші Хікарі. Так, самоупирення. І знаєте, такий варіант мені більше подобається. Так ось її характер можна описати наступними словами: гіперенергійна, весела, коварна, дещо лінива. Зате її сестра є цілковитою протилежністю, а ще вона любить печінку з чесником. Потім у нас іде дюлаханка на ім'я Мача Кіоко. Вона добре вихована, але дещо сором'язлива, бо, знаєте, голова дещо не на тому місці, де вона зазвичай є. А іноді голова та тіло взагалі можуть розділитися на 1000 кілометрів одне від одного. І нічого дивного тут нема. Кусакабе Юкі, вона є сніжна дівчина. Японською це зветься Юкіонна. За лором її шкіра дуже холодна, чим, наприклад, користується теж Хікарі. Бо знаєте, чесник чесником, але сонце ніхто не відміняв. Заради справедливості скажу, що сонце в цьому світі просто діє на упирів так само, як сонце діє на людину влітку. Або на буряти в Херсонському степу. І нарешті найгарячіша страва в цьому меню – сатосакія. Вона є сукуб, і через це їй доводиться на людях одягати спортивний костюм, хоча навіть у ній вона нічогенька, жити поза містом у халабуті, бо вона здатна відчасно шарити свої сни з іншими, а також прокидатися о 4 ранку та повертатися десь опівночі. Привіт усім, кому не вистачає 6 годин сну. Ну що ж, з дівчатами ми познайомилися, а тепер подивимося, який з них виходить малений салат. І за їхніми з Такахаші стосунками достатньо цікаво спостерігати. Особливий інтерес викликають ті ж розмови про особливості життя Демі. До того ж, достатньо уваги приділили особистим проблемам побутового рівня, або навіть на тлі стосунків із іншими, кожної з 4 героїнь. Єдине що, більший обсяг першого тому займають розмови пана Такахаші з Хікарі, а також з її родиною, та з Мачі, але цього не можна сказати про взаємодію його з Юкі чи з пані Сато. Тобто, якщо на побудову дружніх взаємовідносин пана Такахаші з Юкі виділили цілий розділ, при тому, що там ще Хікарі підключилася, то на такові з пані Сато залишили кілька сторінок, але сподіваюся, він буде зустрічатися з нею частіше. І в цьому місці хочеться звернути увагу на різницю між мангою та аніме. До прикладу, в оригіналі пан Такахаші вперше зустрічається з Хікарі саме в школі, між тим як в екранізації вони стикаються під її стінами за кілька днів до того.
того. Окрім цього, в екранізації, на відміну від першоджерела, додали сцени, де пан Такахаші намагається завести розмову з пані Сато, що не вдається, бо та намагається бути осторонь від нього. Гадаю, ви розумієте чому. Якщо про гумор, то жарти та смішні моменти присутні та в достатній кількості, хоч деякі доволі стандартні, як для цього жанру. По суті, більше тут казати нічого. Що стосується якості малюнка, одразу скажу, що він не виконаний прямо на 10 з 10 і just оргазм для очей, але він все одно приємний для ока. Основні деталі промальовані доволі добре, персонажі так само, хоча за певні фрейми хочеться відверто відірвати художнику руки. Ну хто так бляха малює груди? Альо, ви зовсім захапні. Коротше, аніме краще. これでぶら下がりますから問題あり І наостанок поговоримо, в якому вигляді ця манга представлена в Україні. Перш за все, велике дякую мольфарам за примітки до термінів і звичаїв, які притаманні японцям, та цікавих моментів, які не зрозумілі звичайному українцю. Більшу частину з них можна знайти на останніх сторінках, а також є примітки між фреймами та в кутку сторінки, що не заважає під час читання, але при цьому шрифт абсолютно читабельний, не дивлячись на достатньо малий його розмір. Позначення певних звукових та інших ефектів на сторінках тут комбіноване японською та українською. Зрозуміло, що це може сильно завадити під час читання, бо може перекрити певні деталі, але в нашому випадку український текст вбудовано настільки органічно, ніби він там був із самого початку. Папір доволі приємний на дотик, і сторінки доволі легко перегортаються. Одразу видно, що друкували в Польщі. Тут треба відмітити, що до війни я не купляв собі ту ж іншу, тож я не можу порівняти якість друку до та зараз. Суперокладинка також виконана на добротному рівні. Коротше, мольфарам респект за якість. А також велика подяка видавництву за наданий матеріал для видава. Підводячи підсумки, можна сказати, що манга Демічан бажають потеревенити точно стане приємним доповненням до вашої колекції. 100% цю мангу я можу порекомендувати любителям повсякденних історій про милих дівчат, а те, що вони прийшли з народного фольклору, буде приємним бонусом. Всі інші можуть брати за бажанням. А вам я дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайку. Якщо хочете більше, підписуйтесь на мій канал і тисніть на дзвіночок. Якщо хочете підтримати мене фінансово, переходьте за посиланнями та за реквізитами в описі під цим відео. Також підтримуйте наші збройні сили за посиланням там же. Тож будьте сильними, не ігноруйте повітряних тривог, вірте в ЗСУ і слава Україні! До зустрічі!